Але останнім часом так склалося, що Україна стала вкладати дуже великі гроші в кіновиробництво. Навіть під час війни, яка у нас сьогодні продовжується, на жаль. Це десь біля 40 мільйонів доларів щорічно. Неправда. Лише у 2018 році кіновиробництво було профінансовано на майже 40 мільйонів доларів. До і після 2018 року обсяги фінансування були в 2-3 рази меншими. На 2020 заплановано витратити близько 30 мільйонів доларів. Коли весь наш середній клас нещодавно, в 2014 році, закредитували в валюті, а потім в ручному режимі опустили курс гривні в 3 рази. Ви це знаєте, пам'ятаєте? Неправда. У 2014 році менше половини кредитів були в іноземній валюті. Це залишки позик, виданих до заборони валютного кредитування у 2009-му. А гривня впала через війну, анексію частини України та проблеми, що накопичувалися в попередні роки. Наприклад, штучне підтримання фіксованого курсу. Ми на першому місці по рівню бідності і не покинули первое место по уровню коррупции. Более того, если я не ошибаюсь, мы еще на 2 пункта продвинулись в другую сторону. Неправда. Україна – не найбідніша країна світу чи навіть Європи. А рівень корупції показує не рівень корумпованості, а її сприйняття. Але й так, у рейтингу Transparency International Україна посідає 126 місце із 180 країн світу, а не останнє.